Кидався петардами та влаштував стрілянину. Небезпечні розваги 32-річного сумчанина закінчилися кримінальним провадженням. Ось ця жінка у Сумах зателефонувала до поліції та розказала про незрозумілі витівки сусіда. Я знаходилась на кухні в квартирі, займалася прибиранням і почула якийсь дивний звук, вибух. За цікавості відкрила вікно, виглянула сюди в двір, побачила якийсь невідомий предмет. Там біля дерева, і він димів. Галас зацікавив не лише жінку. Інші жителі будинку запідозрили, що дебоширить сусід з п'ятого поверху. І пізніше ця теорія підтвердилася. Дивлюся, що з'явилися два силуети мужчини на балконі п'ятого поверху сусіднього будинку. Вони вийшли на балкон вже із зброєю. Якби зброї я не знаю, але якісь були два пістолета в одного і в іншого. Сумчанка розповіла, що чоловіки почали цілитися у різні вікна. Жінка злякалася, тому викликала одразу поліцію. Вони були неадекватні, тому що їх водили сторони в сторону. Так як в мене дитина поруч зі мною, і я бачу, що вони почали водити по всіх квартирах, можливо, вони там по чому не стріляли. На місце приїхали поліцейські, які з'ясували, що з вікна чоловік кинув петарду. Патрульні піднялися на п'ятий поверх, двері їм відчинив 32-річний сумчанин. У його квартирі провели обшуки. Було виявлено пневматичні гвинтівки, піротехнічні вироби та ножі. Все виявлене поліцейські вилучили та направили на експертизу. Сам чоловік запевняв, що нічого не сталося та сказав, що не розуміє причин затримання. Але поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею про хуліганство. Якщо вину чоловіка доведуть, то йому загрожує позбавлення волі строком до 7 років.